31. І спочатку я жила в Неаполі, вже 7 років як живу в Мілані, і тут я вчилась на фотографа. Але я вирішила не бути, я по професії не фотограф, тобто я не фотографую кожен день, я фотографую тільки для своїх проєктів. Так, зараз. Це моє портфоліо, я не готувала ніякий матеріал, так що покажу останнє портфоліо, що я десь 2 тижні назад переробила. Це всі мої виставки. На жаль, пишу по-італійськи, бо я по-англійськи не маю, не працювала над ним. Почну з... Цей проєкт був якраз після, я його створила після першого локдауну. Тут в Італії був такий жорстокий, ми сиділи 3 місяці вдома і не виходили з хати. І після того, як можна було виходити, я задумалась над тим, як знов почати з людьми мати якусь інтерацію, там, доторкатися до них, з ними, як з ними взагалі, типу, тут ще більш... В Італії, типу, прийнято, щоб всі обнімалися, як для вітання всі обнімаються, цілуються, а тут, бац, і ніхто не міг один до одного доторкатися. Так що я почала дивитися свій архів, це є відеоархів, мій тато знімав з 2000 року до 2015-го все на плівку. Я так роздивлялася ці всі матеріали і зафіксувала такі маленькі фрагменти, там, де, я думаю, що це видно, там, де люди доторкалися, обнімалися, цілувалися. Називається «Жести». Так, як мені, не тільки мені, майже всім не бракувало цього. І я виграла великий open call, це як... Ну, я думаю, всі в курсі, що таке open call, і це була дуже крута виставка, нас було 40 людей, бо 20 виграли під час локдауну, вони створяли якісь проекти, і 20 після локдауну, я війшла в тих 20 після локдауну, і це була дуже велика виставка в самому центрі Мілані, на самому важливішому музеї, що називається Тріеннале Мюзеум. Дальше, цей проект про мою ідентичність. Все почалося з того, що коли мені було 21, мама мені сказала, що той, що я думала, що є мій батько, насправді він не мій батько. Так що я познайомилася випадково з цією людиною у 2020 році, коли я поїхала в Україну. І я мала теж працювати, я все-таки мала працювати над проектом як над темою ідентичність, бо тому що все-таки я народилася, коли ще був Союз, в квітні 1991 році. Через 4 місяці Україна дістала незалежність, і я стала українкою, і вже тут через рік я отримала громадянство італійське. А в Україні тоді, думаю, навіть до сих пір ще конкретно не існує такого закону, щоб можна мати два громадянства. Так що я, коли подала на італійське громадянство, мала відказатися від українського. І, в принципі, мені було тоді 28 років, я думала, 28 років я була українка, добре, я живу в Італії, там вже дуже багато років, але... Типа, моя ідентичність все-таки складається із українськ, типа з України, з Італії і так далі. Плюс я познайомилася з моїм рідним батьком, там теж я не могла довгий час себе впізнати. Типа, ми не похожі, я не похожа на нього, я не похожа на свою маму. І це я так скоренько про все це розповідаю. І поки я була в Україні, я там була місяць. Це був лютий 2020 році, якраз перед коронавірусом. Не могла дати собі спокою, я була в цій квартирі. Квартира залишилася ще в Союзі. Моя бабця, на жаль, нічого не міняла. Там ще багато навіть з етикетками. Не на жаль, а на щастя. Вийшло би проєкт. Так, але... Як то сказати, бабця багато чого тримає, і багато чого з того всього можна було і викинути. Це маленький музей, але буде видно, що далі буде. Надіємося, ми переможемо і все буде окей.
Так що я закрилася в цій квартирі і не знала, хто я є. З моїм батьком я бачилася майже кожен день, це мене трошки мучило, так що я почала закривати своє лице. І ця робота не тільки вона йде з автопортретами, а плюс я дуже багато працюю з архівом, так що різні фотографії, різні матеріали, є навіть відео. Це, наприклад, мого діда, такий, навіть не знаю, як його назвати. Я відкрила, там були так всі складені фотографії. Ну, я ще над ним працюю, і це буде дуже довго над ним працювати. Надіюся, ще рік я його закінчу. Ну, це зараз трошки важко, навіть в такому стані психологічному, я думаю, ми всі. І важко мені трошки навіть над ним думати. Це були камери над моїм містом Золочівом. Я дивилася, спостерігала кожен день, що там робиться без мене. Потім, це є проект «Дефіцит». Я забрала всі архів сімейний з України, привезла його в Італію. І я якраз тоді вчилася в тій школі на фотографа, і мав у нас бути останній проект. Кожен працював над тим, що хотів. І я тоді не мала, як поїхати в Україну, у мене не було тоді документів, я чекала на них, але хотіла працювати, ну, щоб, типу, над тематикою, що пов'язана з Україною. Так що я довго шукала, що мене цікавило, і в кінці я зрозуміла, що весь час якось повертався цей коврик до моєї візуальної, навіть не знаю, як це сказати, весь час не знаю чого, я весь час заходила до коврика. Так що я взяла цей архів і закрила обличчя знов. Я не знаю, в мене це все весь час повторяється, що я закриваю обличчя. Я закрила обличчя всім. Тут, наприклад, моя бабця, це мій дядько. Дефіцит чому? Тому що, ну, всі знають, що таке дефіцит, а дефіцит, що означає нестача, так що мені, я деяких з тих людей, кому я закривала там обличчя, я їх не знаю, не пам'ятаю, ніколи не бачила, ніколи не була з ними знайома. Я в кінці, це така інсталяція, я поділила її на двоє. З правої сторони це є публічна сфера, а з лівої сторони це є інтимна сфера, приватна сфера. Так як в Союзі приватної сфери не було, типа, не можна було так розділити приватної від публічної. Публічно входило весь час в приватне, а я хотіла іменно розділити. І це було надруковано на тканині, бо для мене дуже важливий такт, і особливо в приватній сфері. І тут ще входить відео, я проєктувала ці фотографії, купила коврик і проєктувала ці фотографії на коврику. І все. Оце то класно. Я Софію попередила там за 2 години. До зуму Софія залетіла, все, ти щось розклала. Класно, дуже дякую. Ну, ти знаєш, твої проекти класні, їх вже показують на виставках інакше, щоб ти про них розказувала. Так що ми тобі фідбек давати не будемо, ти так знаєш, ти класно. Дякую тобі дуже. Давай, Олена, якщо ти готова. Так. Добре, мене чутно, так? Дуже добре чути і видно. Так, дякую за запрошення на цю зустріч. Ну, я думаю, що, напевно, буду транслювати свій сайт, або Юля буде транслювати мій сайт, так? А як скажеш, як тобі зручно? Ну, давай, може, спочатку давай головну сторінку, я трошки про себе розповім, а потім про свій проєкт Грені, як ми домовлялися. То я зараз відкрию, так? Добре, давай тоді. Ну, поки буду розповідати. Взагалі, я з України, з Києва. Я там живу, і мені довелося зараз звідти поїхати в зв'язку з війною. Поїхала я зі своїми 3 дітьми до Польщі, бо нас туди запросили друзі. Спочатку в них там трошки жили, а потім мене запросив мій друг-куратор фестивалю в Лодзі, до Лодзя. І там саме у арт-центрі ми жили кілька тижнів.
Після чого я почала вже шукати різні резиденції, щоб десь якось розвиватися. Далі щось, нові контакти якісь створювати, знайомитися. І ось так опинилась зараз у Португалії. А мені тут дуже подобається, тут така дуже цікава ком'юніті. А теж є з України дівчатка, художниці. Так, ну це вже проєкт Грені, але може спочатку я трішки. Ну, взагалі в мене дуже багато різних проєктів було створено. Я люблю знімати такі психологічні портрети, досліджувати такі теми взаємовідносин сімейних, тобто сімейних стосунків, психологічних станів. Ось, наприклад, саме цей проєкт Грені, який я знімала про свою бабусю, то він присвячений вивченню такої хвороби, як деменція, яка була знайдена у моєї бабусі. Я почала знімати цей проєкт ще в 2019 році. Якось в мене виникло таке бажання, коли моя бабця почала розказувати мені якісь дивні історії, якісь видіння, які вона бачила. Мені якось захотілося її знімати. Я спочатку навіть не думала, що це буде якийсь проєкт. Я просто знімала, тому що в мене було таке бажання. А потім я почала записувати саме ці історії також, знімати відео. Тобто в мене почало набиратись дуже багато матеріалу різного. І з бабусею ми були дуже близькі і в дитинстві, і пізніше. І я її доглядала, тому ми дуже багато з нею контактували. І все це почало вимальовуватись в такий проєкт. Я навіть почала вже думати, як передати саме ці розповіді її, бо вона розказувала, що до неї приходять додому якісь люди, вони в неї живуть, вони щось там в неї фарбують стіни, щось забирають, щось приносять, якісь тварини дикі. І в мене почали виникати різні такі вже думки, як це передати. І деякі кадри ми вже почали моделювати. Моя бабця, вона взагалі, коли була молода, вона була доктором, але вона ще теж була і фотографкою, вона дуже любила знімати. У неї є власний дуже величезний архів, фотоархів. І тому в нас почалася така взаємодія. І саме цим проєктом я хотіла поділитися оцим досвідом спілкування з такою людиною. І не робити його як такий дуже сумний проєкт, а все ж таки більше як таке наше спілкування. Тому що моя бабця, вона була взагалі така людина з гумором дуже. До останніх днів вона постійно жартувала, якісь такі дуже фані в неї були шутки, такі специфічні. І це була така наче колаборація. Тобто мені хотілося, щоб вона не відчувала себе самотньою. І саме це я хочу транслювати з цим проєктом, що таким людям їм дуже потрібна увага, їм дуже потрібна допомога, тому що ця проблема, деменція, вона взагалі стає дуже актуальною в світі. Якщо брати статистику, то за статистикою з кожним роком цих випадків стає все більше і більше. Тобто люди навчилися робити, щоб життя було довшим, але вони не навчилися дотримуватися, як би це сказати, якості життя. Тобто після певного віку, особливо жінок, наступає такий стан, Альцгеймер, деменція, коли вони вже, їм дуже важко самим давати собі раду. І це реальна проблема у світі дуже величезна, і їй треба приділяти увагу. Тобто в моєму проєкті оці проходять кілька ліній, і те, що привернути увагу до цієї проблеми, і сімейні стосунки, і також зв'язок між поколіннями, бо я до цього проєкту залучала також моїх дітей, тобто вони для моєї бабці, вони правнуки. І вони мені допомагали, і вони дуже добре, у нас стосунки добрі з бабусею, вони любили з нею спілкуватися, відвідувати її. Ну, тобто така в нас вийшла сімейна колаборація, я б сказала, з цього проєкту.
Ось, може, якісь у вас є питання, чи щось вам цікаво більш детально дізнатися? Мені цікаво. Розкажи про цю фотографію. Щось. Так, тут дуже часто мене питають, що тут малося на увазі. Ну, так, як я вже казала, тобто це проєкт розкриває таку однією з лінією наші зв'язки. І тому я взяла оці трубочки, використала так, що ми начебто дихаємо одним повітрям, ми зв'язані. Мене теж дуже часто питають, чому бабця гола, чи я її роздягала. Бабці я не роздягала, і ми до неї приходили, вона така була. Вона сама роздягалась, бо їй було жарко, чи ще щось. Ну, вона взагалі не була така сором'язлива жінка, скажімо так. Тому вона так іноді дозволяла собі ходити вдома. Ось, а ще в цьому проєкті я використовувала нитки, і на деяких фотографіях ви можете це побачити, це нитки. Моя бабуся, по-перше, дуже любила шити. Вона багато різної одежі шила і вишивала там різні серветочки, квіточки. В неї дуже багато цього всього було вдома, особливо цих ниток, такі цілі пакунки з нитками я в неї знайшла. І я вирішила якось це використовувати, бо для мене нитка – це як метафора така і зв'язків родинних, і в такі, коли нитка плутається, вона створює якісь такі вузлики, і ці вузлики як метафора оцього сплутаної свідомості, яка була у моїй бабці. І ще я побачила таку паралель між тими розказами, які вона розповідала зі своєї молодості, коли вона була ще там молода і активна, і здорова. В неї були певні якісь страхи. Наприклад, вона, коли працювала у Сибиру, вона мала їздити на визови до своїх пацієнтів через ліс на санях зимою в мінус 30, коли у лісі ночі вили волки, і їй дуже було страшно, що вони зараз вибігуть з лісу та її з'їдять. А потім вона почала мені розповідати, що до неї у хату приходять якісь дикі звіри. Тобто оці страхи з молодості, вони перейшли, от трансформувалися у ці такі видіння, які вона почала бачити вже, коли мозок почав трансформуватися і почала панувати ця деменція в неї. І таких було багато різних історій, які я паралелі провела з її якихось страхів з молодості, які трансформувалися в такі страхи вже наприкінці життя. Ось. Які ще у вас є питання? У мене два питання. Ти себе цей проєкт охарактеризувала як документальний чи художній, чи це десь між? І як ти робила ці малюнки на фотографії? Так, це такий, напевно, все ж таки мультимедійний проєкт. Тут є деякі кадри документальні, бо я фіксувала, як воно було, а деякі я моделювала, деякі домальовувала. Ще в мене, як я казала, є відео, тексти. Тобто тут дуже багато різних засобів використовувалось. Зараз я створюю книгу по цьому проєкту, і вона вже майже готова, я вже скоро буду її друкувати. Тобто, ну так, це мультимедійний такий вийшов проєкт. Мені спочатку було дуже важко це все поєднувати, але потім я знайшла вже, як це робити. А малюнки ці мені допомагала робити одна дівчина, яку я попросила це зробити, бо я почала сама їх робити, в мене не досить виходило, але я їй пояснила, що я хочу, як я хочу, свої ідеї, і вона по моїх поясненнях це все допомогла мені зробити. Це моя колега. Так, а ще я вам розкажу, що цей проєкт дуже зараз має великий попит у Європі. Дуже багато кураторів до мене пишуть, і з газет пишуть, журналісти різні пишуть, і друкують в різних виданнях, в Данії, в Франції, в Польщі, навіть з Америки написали, там надрукували в газеті. Зараз проходить виставка і у Фінському музеї, де є ці роботи, і персонально є у мене зараз виставка в Данії.
Також вони представлені, частина цих робіт у Німеччині на 2 виставках. І там я віддала навіть на продаж з таким з дисконтом, щоб збирати, допомагати збирати кошти на поміч на Україну. Тобто дуже такі зараз попити є на цей проект, бо він відгукується багатьом людям і багатьом кураторам також. Навіть у червні, спочатку червня, буде представлений на фотофестивалі в Копенгагені також. Також буде в мене там виставка персональна з цим проєктом. І там мають надрукувати їх дуже величезні ці роботи. В мене технічне питання. Так. Ви малювали крас фарбою на самій фотографії, надрукованій? Так, я їх роздрукувала. А потім сканувала. Так, а потім сканувала і роздрукувала їх такий формат великий теж. І потім їх навіть довелось сканувати частинками, а потім склеювати вже разом відскановане. А таке питання, ну просто цікаво, скільки бабусі років було на цих фотографіях? Вона 31-го року, тобто в 2019-му їй було скільки? 87, напевно, або 80, так, напевно, 87, я щось не можу порахувати. Є ще питання? Так, мені цікаво, чи вона в цей період сама проживала, і ви до неї приходили в гості, спілкувались, і так виникали ці фотографії? Чи ви там якось планували, що от сьогодні я піду і щось пофотографую? Тому що я там дивлюсь на кожне фото, і воно дуже, ну, кожне викликає якісь емоції, там страх, сум, ну, різні. Просто, і такі цікаві. Я постійно приходила до бабусі, вона проживала сама. Мій татко, він не міг їй допомагати, бо він живе за містом, за Києвом, і він сам є інвалідом, в нього було кілька інфарктів, він не може взагалі нікуди рухатись, виїжджати. До того ж, вони з моєю бабцею посварилися ще давно, і навіть коли вона мене попросила, десь 2 роки тому вона мене попросила звозити її до сина. Ми поїхали, вони не могли розмовляти, бо вони дуже довго не бачилися, і вони стали як чужі люди. І вони взагалі не могли спілкуватися, просто мовчали і все. І тому до бабусі, за бабусею доглядала я сама. І ми приходили дуже часто до неї, а потім, коли вже їй постійно треба було догляд, то я вже найняла кілька дівчат, які мені допомагали теж. Але все одно я до неї дуже часто приходила, і я просто брала постійно з собою камеру. І дуже часто зі мною приходили мої діти, і тому якось ми приходили і... Я бачила якісь кадри одразу або не одразу, ми спочатку спілкувалися, потім я щось хотіла знімати. Або я щось продумувала і брала з собою навіть якийсь реквізит або світло спеціальне. Ну, тобто кожен раз це були якісь різні варіації. А скільки приблизно в загальному часу зайняло зняти цю історію? Ну, ось я почала в 2019-му. У 20-му, вже у вересні, моя бабуся вже пішла, її вже не стало. Але я продовжувала ще знімати. Я знімала просто в її хаті якісь речі, якісь теж свої там рефлексії. Я перебирала її речі дуже довго. Я десь місяців 6 перебирала всі її речі, я не могла їх ніяк перебрати, посортувати, я постійно їх придивлялась, щось знаходила нове, якісь воно в мене відчуття викликало, я щось знову знімала, потім я ще себе там знімала в цій хаті,
Ну, тобто, я ж ще продовжую. Я зараз вважаю, що я ще продовжую працювати над цим проєктом, тому що я роблю книгу. А книгу я вже теж роблю десь рік. Це все-таки процес тривалий. І зараз ми лише нещодавно з дизайнерами закінчили формувати структуру книги і вже перейшли до оформлення дизайну та підбору матеріалів для друку. Ось так. Я думаю... Ладно, скажи, Андрій. Може, мені ще просто паралельно цікаво. Ти казала, що вона в Сибірі. В Сибіру, так, була. Так, була. Як? Чого? Вона взагалі з Ижевську, з Уралу. Вона там народилася, і мій татко там народився. Але вона ніколи не хотіла там жити. Бо вона чомусь відчувала себе там чужою. Чомусь вона не могла там вжитися ніяк. В Сибиру вона проходила там інтернатуру, бо вона лікар, і після 5-го курсу в неї почалась інтернатура, і коли запропонували до Сибіру, вона чомусь визвалась туди їхати. Її чомусь постійно хотілося для себе якісь випробування в житті мати. І в той момент в неї вже була дитина, тобто мій татко, в неї одна дитина. Він був ще маленький, йому було 3 рочки, і вона з маленькою дитиною поїхала до Сибиру, до цих морозів, і там дуже такі нелюдські умови і життя, і праці були дуже важкі, але 3 роки вона там відпрацювала, і це наклало на неї певний відбиток. Вона дуже багато мені розповідала про це все. Потім вона переїхала в інше місце, Волгоград, а потім, і вона завжди мріяла жити в Києві, завжди. Вона казала, що я постійно мріяла в Києві жити, мені здавалося, що це найкраще місто у світі, і потім з Волгограда вона вже в Кагарлик переїхала, а потім в Київ. Отримала квартиру і вже з тих пір жила у своїй квартирі в Києві, десь з 60-х років, ось так. Тобто це була її мрія, яка здійснилася, я дуже рада, що вона приїхала. Ось так. То я вибачаюся, пропустила. А малюнки ти робила, ти роздруковувала і потім сканувала? Спочатку роздруковувала фотографії, робила ці малюнки, вишивку, а потім вже сканувала. І сканувати довелося частинами, бо ці роздруковки були великі, і потім вже треба було ці скановані картинки пошивати в фотошопі разом. Супер, клас. То я питаю, тому що наших студентів теж було таке завдання на цьому тижні, але справились вони не дуже. Ну тоді побачили вже якийсь приклад, можна ще потренуватися, повторити. Угу. До речі, розкажіть, хто намагався і чи взагалі хто-небудь намагався малювати на фото? Я одне фото розмалювала, просто я його не відсканувала. Ну, можу просто як сфотографувати. Ну і так, перефоткати просто. Угу. Хто ще пробував? Я якось не дуже мала можливості, не дуже мала бажання розмалювати саме якісь свої фото. Але в мене Шкода, да? Ні, але просто в мене був з собою ватман, великий чистий листок. Я на нього просто накалякала, там все, що хотіла, пробила. От. Ну, як варіант. Ще хтось пробував малювати, чи було ліпше? Я пробувала ще, я скинула там бесіду, що вийшло. Ну, я не знаю, як воно вийшло. Мені просто сам процес сподобався, бо ми малювали вдвох з братом, то було цікаво. А результат, ну, не знаю, мені, в принципі, подобається, воно таке в своєму стилі. Угу. Така колаборація. Я бачила, мені сподобалось. Я там ще на одній фоточці трошки покреслив. Молодець, клас. Ну, надіюсь, от проєкт Олени подивились, надихнулись, і вам буде ще завдання на тиждень наступний, хто ще не пробував. Спробуйте. Дивіться, в мене є така пропозиція. Зараз ми підемо по кімнатах, у вас вискочить, або вас скажіть вам, як це виглядає? Вас автоматично в кімнату закидає, чи вам треба щось нажати? Типу join. Натиснути треба. Треба натиснути, окей. Я пропоную Андрію і Юлі сьогодні в тандемі попрацювати. Да? Тоді в вашій групі буде 3 людини. Катя, Таня, ви можете вирішити, ви хочете бути разом? І у вас тоді буде 4 людини. Чи хочете бути окремо по 2?
Може, зробила по дві, бо я завжди дуже-дуже довго працюю, тому буде швидше навпаки, щоб я нікого не затримала. Окей, добре. Тоді все, як я тобі зробила, приєднуйтеся і через годину побачимось. Плюс-мінус. Так, треба рекординг зупинити.